І в продовження теми у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва в рамках бібліотечного циклу «Територія творчості» пройшла арт-толока «Холодною музикою живою, твій голос чую». Бібліотека представила глядачам вернісаж робіт Алеш Полянської. Автор – непрофесійний художник і фотограф. Вернісаж в бібліотеці – її перша персональна виставка, але ім'я Алеш Полянської відомо багатьом миколаївцям. Як відомо і прізвище Полянських у громадському житті міста. Сама майстриня говорить, що не обирає місце зйомки, знімки виходять випадкові. Я ніколи зарані нічого не ставлю, ніяких у мене поставлених натюрмортів немає, ніяких спеціально знятих портретів немає, ніяких целенаправленно снятых пейзажей нет. Ну, то есть вот я вижу, если мне это нравится, и я успеваю это снять, то это счастье. Директор обласної бібліотеки для юнацтва Наталя Ткаченко на правах господині вітала гостей і запросила до творчого спілкування. Багато теплих слів прозвучало на адресу Алли Олександрівни, її творчої життєвої позиції і долі. Вона зауважила, що життя Алеш Полянської – приклад справжньої героїчної жіночої долі, адже художниця разом із чоловіком виховала троє своїх та дев'ятеро прийомних дітей. Уже в 2000-х роках вона почала займатися творчеством. І от зараз це її перша персональна виставка. А чому вона? Ну, тому що, я не знаю, сім'я Шполянських тут не тільки для мене особисто, а для багатьох. Особливістю цієї виставки було те, що майстриня кожного гостя приймала як свого давнього друга. Як зауважили самі гості, на жаль, таких світлих людей, як Алла Олександрівна, дуже мало. Єлизавета Сікварова, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.